можливе і непередбачуване. Та що би з нами не відбувалося, тільки народна пісня нас ніколи не зрадить, адже завжди буде поруч за будь-яких обставин. Вітаю вас, дорогі друзі, на першому наймузичніша, найнародніша програма для всіх поколінь фольк-мюзик. Я її ведуча Оксана Пекун. Кожна народна пісня – це життя, адже в ній відбилися людські долі та історія нашого народу. Тому ми й подорожуємо Україною у пошуках фольклору, який здатен достукатися до серця кожного. І сьогодні цього фольклору в нас буде багато. Він буде багатогранний і неповторний. Адже до нас приїхали три автентичні колективи. Вони будуть виконувати неповторну українську народну пісню, а їх будуть переспівувати наші популярні виконавці. І вже згодом, наприкінці програми, наші глядачі у студії будуть визначати долю переможця, долю пісні, яка стане переможцем сьогоднішнього ефіру. Тож попереду найцікавіше. Дивіться далі. Харизма, яка не залишає байдужим. Які висновки зробить єдиний чоловік у колективі? Бач, такі платятра вбирати. Дочекайтеся. Ну що, ви готові зустрічати наших учасників? Так! Наші учасники приїхали з села Жердя, що на Хмельниччині. І перед тим, як ми почуємо пісню у виконанні ансамблю «Мальви», дивимося про те місце, де вони живуть, про Чемеровецький район. Подорожуючи Україною, наша програма збирає все, що пов'язане з фольклором. І тому впевнені, що людина, з якою ми познайомилися, і для вас, дорогі друзі, буде цікавою. А що було перше? З чого ви починали? Починала з книжок. Коли з'явилися цінні книжки, ну вже я після інституту, ми почали працювати. І я подумала, цінну книжку якось треба відміти, тому що вона мала і вигляд, щоб вона навіть лишалася вже й після мене, щоб її приємно було взяти в руки, і щоб вона, кожна книжка про щось говорила. І от мені так здається, що дизайн кожної книжки відповідає її змісту. Ось, ну, можете самі пересвідчитись, і аплікація, і вишивка, і я навіть тканини підбираю. Трошки про своє, це не намисто, це дукати, це як називається цей... Це називається Згарда. Між я, західна Подолянка, Чортків, це була Австро-Угорська імперія, Франц Йосип і мама Марія Тереза. От. А це Данило Галицький, галичанка. Данило Галицький. І така вийшла монетка срібна на десятиліття незалежності. Чоловік мені її подарував. Я дуже нею теж тішуся. Маленька, але скромна, але гарна, я так думаю. Ну, а це такі культові зараз стають. Мені здається, що це річ гарна, і дуже пишаюсь, коли це ношу. Нагадує гердан, так? Але більш дорожчий гердан. Ну, так, звичайно, звичайно. Колись все мірили на вартість корові теляти. Так оце корова. Так. Не тяжко носити корову на грудях? Та я кажу, на крайній випадку, колись як? Чоловіки ж жінкам щось купляли. Це було як банку, що не було, кладали як у банк. А потім, коли наставала матеріальна скрута, брали, йшли і купляли теля. Так що ця жінка носила на собі маєток. Пані Оксана живе у квартирі музеї. Тут кожен куточок прикрашений її руками. Не знаєш навіть, куди дивитися. Очі просто розбігаються від такої краси. Яке значення в вашому житті має музика? Ну, я собі навіть не представляю, щоб ми не співали. Є настрій, нема настрою, ми співаємо. На забаві співаємо, просто вдома співаємо. Поки я їсти готую, чоловік на гітарі грає, щоб час швидше йшов. Чемерівцях живуть надзвичайно працьовиті, дружелюбні та талановиті люди. Вони розуміють, що зберігаючи минуле, вони будують своє майбутнє. Про що свідчить міська школа естетичного виховання, відома на весь Чемеровецький край. Тут вчаться надзвичайно обдаровані діти і працюють найкращі вчителі. Юні музиканти, співаки та художники щодня заповнюють шкільні аудиторії, де опановують мистецтво гри на різних музичних інструментах та вокалу. Є і класи, де навчають майстерності малювання. І діти тут не просто малюють, а створюють маленькі шедеври. Учні цієї школи прославляють Хмельниччину на багатьох всеукраїнських конкурсах та фестивалях. І все це завдяки талановитим вчителям-ентузіастам, які, окрім роботи у школі, створили ще й власний музичний колектив. Ось
такому містечку з великим музичним майбутнім ми побували. Тут навіть місцева ратуша проводжала нашу знімальну групу знайомою мелодією. Мальви, мої дорогенькі, заходьте, будь ласка. Доброго дня. Ми дуже раді вас бачити. Як взагалі доїхали ви? Добре. Добре. Репетиції проводили. Різні пісні співали, які ми знаємо. А скільки ви знаєте пісень? Ми не знаємо, ми не щитаємо. А, біля сотні? Тобто я розумію, що ансамбль ваш, мальви, приїде до нас ще не раз, правда? Прийміть від нас цей щедрий, запашний, жердянський коровай. Дякую вам щиро, дякую. Ще даруємо ми вам ікону Архангела Михаїла, який є покровителем нашого села Жердя і Рада Києва. Дякую щиро, дякуємо вам, дякуємо. Хай Матір Божа вас охороняє, а Господь Бог здоров'я посилає. Дякую. Картина називається «Молитва матері». У мене є донечка, я буду молитися за неї. Дякую. Дякую. Я впевнена, що зараз ви покажете всій Україні усю красу вашого краю в українській народній пісні. Тож, ідіть співайте, а я за вас тут буду тримати кулачки. Будь ласка. Дякуємо. Дякуємо щиро. Щось, бо починається все про капусту. Починається про капусту, а пісня то про кохання. Так. І про кохання треба, щоб таке було, знаєте, вірне, щире кохання. А якщо будеш перебирати, то й кохання, то й життя не буде такого, як так. треба. Тож не перебирайте, дорогі друзі, не перебирайте. Беріть то кохання зразу, таке, яке воно є. Так. І знаєте, от ваш колектив називається «Мальви». А скажіть мені, будь ласка, чому? А чому ми так назвали наш колектив «Мальви»? Тому що мальва – це є квітка нашого села. Це є якби оберіг села. Угу. Найбільше нам подобається мальви.
кольорові, вони різнокольорові, так. Вони довго квітнуть, так. Їх кохають, їх люблять. Так, і вони так красиво прикрашають хати, так, так, такі біленькі вони хати. Вони дуже гарно прикрашають подвір'я, хати. Тому і ми хочемо прикрашати українською народною пісню. Наше життя. Так, наше... ви прикрасили українську народну пісню, нашу студію. І зараз нашу програму прикрасить мила і талановита дебютантка нашої програми Олена Руфо. Бойка пісня, і там переспівує. А якщо я таке співаю... А вже вийде переспівати... І туди воно не дуже сприймається. А в нас, бачите, в мене весело, і вона весело. І от і так воно якось сприймається. Оленочка, дякую тобі за сучасну версію української народної пісні. Я знаю, що за першою освітою ти економіст. Так. Так? Ну, але все-таки на вагах переважила музика, так? Чи ти все-таки і економіст? Все-таки переважила музика. В пісні говориться про те, що дівчина перебирала, і вона себе там корить. От чого ж я перебирала? Треба не перебирати, виходити за того, ото, хто був. А як ти, перебираєш чи не перебираєш? Ну, думаю, що всі дівчата такі з перчинкою. Перебираю, так. Звісно. Що. Перебираєш? А вже так. Знайшла того, який він? Поки ще ні, моє серце ще вільне. Ага, серце ще вільне. Хлопці, майте на увазі. Олена Руфо, Форт Мюзик. Далі ви побачите. Форт Мюзик втілює мрії. Збулася наша мрія попасти в Київ на студію і рядом з вами стояти. Все, мрії збулися. Пригортайся, молода дівчино. Як оцінять гості столиці виступ киянки? Страждає, страждає, вся горить. Не пропустіть.
на цю сцену вийде ансамбль «Вербиченька» із Козельчинського району. А щоб поринути у світ цієї неповторної пісні, давайте подивимося про край, де вона народилася. Найбільші скарби у найменших поселеннях. І підтвердження цьому – невеличкі хутори на Полтавщині – Мальці та Улинівка. Мешканці цих сіл – сусіди, тому і стосунки у них особливі. Разом можуть і попрацювати, і відсвяткувати, та й ніде правди, діти, полаятися по-сусідськи. Одним словом, села живуть. Дім пана Василя тому яскравий приклад. Оточений красою полтавської природи, майстер створює найрізноманітніші речі з дерева – від побутової дрібнички до вишуканих меблів. Все, що тут є, я бачу, все до найменшої детальки зроблено вашими руками. Завжди мене тягло до народної творчості. Перед ранком сплю, і я бачу вже повністю готова річ, ту, що я планую зробити. Жінка другий раз кричить, їду став. Для чого ти тягнеш цю, нас вдома дров хватить, для чого ти у ці всі і в Криму, там, і в Карпатах, каже, для чого ти його тягнеш, для чого ти його звозиш. Але я знаю, що з неї щось получиться. Через те, що я такий настирливий, якщо я задумав, я його обов'язково зроблю. Як бачите, наполегливість і працелюбність дає свої плоди. Про це знає і пан Руслан, який провів на хуторах босоноге дитинство, а зараз обробляє місцеві землі. І добре знає, чому він тут. Тому що землі народились мої предки. Будучи небагатослівним, добродій поспішив познайомити нас із жінками, яких добре пам'ятає з маличку. І якими дуже пишається. Добрий день! Добрий день. Оце бабуся мене вообще пирожками кормила. Каже, що ви сюди аж з двох сіл з'їжджаєтеся, так? Так, з двох сіл з'їжджаємо. Нічого собі. І що, хочеться? Конечно. Так? Любим пісні. Сподобалось мені, сподобалось. На цьому подвір'ї творчі мешканці села збираються неспроста, адже це справжнє родинне гніздо. Коло хати, якій більше 100 років, часто гамірно і повно гостей. Дружня атмосфера у господі надихає на творчість. Тут ми і почули пісню, заради якої приїхали. А ось і Вербиченька прийшла до мене. Добрий день, мої дівчатка гарні. Я вас всіх дуже-дуже-дуже рада бачити. У нас скільки емоцій, скільки енергії. Ми думали, доїжджаємо до Києва, і ми заспівали пісню «Ой, Дніпро, Дніпро». Ми були в молодості в Києві, а в нас такі бабушки є, що вони взагалі в Києві ніколи не були. А як Київ вам? Розкажіть. Дуже сподобався. Душа в нас просто розривається, як красиво тут у Києві. Якби ж тут ще побути довше і довше, щоб подивитися на все. Ну, якщо найстарішій учасниці нашого колективу 85 років, і у Кузьмівни навіть питання не стояло, чи їде вона в Київ, чи ні. Збулася наша мрія попасти в Київ на студію і рядом з вами стояти. Все. Вам дуже вдячні, що ви не забуваєте українську народну пісню, що ви робите із старовинних пісень їм далі життя. Вони живуть і живуть не тільки в наших серцях, а й в серцях наших діток. Дякуємо. Прийміть від нас цей коровай, низький вам. Як гарно. Дякуємо. Ви йдете на сцену співати, дарувати ту пісню, яку ви найбільше всього любите. То я прошу вас до нас у Folk Music. Будь ласка. Ой, хто ж мене?
моя мила, друга. Ви молодці, що доїхали таку далеку дорогу. І я знаю, що ви збираєтеся на репетиції з двох сіл сходитися, так? Так. Так? Так. А як це все відбувається? Ви з Мальців, а ті з Улинівки, як це ви? На велосипедах як ви добираєтесь? Пішки, хто як? Справа в тому, що коли нам запросять на репетицію, так, ми кидаємо вдома все. Кидаємо наше хазяйство, залишаємо наших онуків, і хто чим може, тим добирається на репетицію. Хто велосипедом, в кого є машина – машиною, а другий раз буває, що й пішки. Ми ще ж душою ми молоді, хоча б ми трошки ми старуваті, але душа в нас співає. І любимо співати з самого малого віку і до сих пор. Бачите, як люди люблять українську народну пісню? Підтримує, дівчат, і ви підтримайте. Дякуємо вам щиро за таку чудову пісню. А її зараз ми послухаємо у сучасній версії у виконанні милої, тендітної красуні Аліни Башкіної. Із Діброви, а овечка з поля заплакала молода дівчина із маленьким стоя. Яка тільки красива дівчина. Да. Нашу держи дуже гарно. Хто ж мене, молоду дівчину, до серця пригоне. Пригортайся, молода дівчино, до серця к другому. Лиш не кажи усієї правди. Хорошо. У нас зауважень нема до неї. Лиш не кажи усієї правди, що мені одна. Ти не кажи, ти не кажи, ти не кажи, ти не кажи.
цю пісню я їй поставлю 12. Можна? Отаким треба передавати пісню. Аліночка, як завжди, чарівна, неповторна. Дивіться, яка красуня. Вам подобалася пісня? Ти вже знана співачка в нас в Україні. І знаєш, ти виступала і за кордоном, так? Так. Так, як взагалі приймали твої пісні там? Дуже добре приймали, підспівували, підтанцьовували, навіть якщо не розуміли українську, але їм дуже подобалося, особливо це казахи. Mm-hmm. От. Але передача «Folk Music» – це улюблена передача моєї бабусі. Так. Да, і вона завжди пишається Оксаною Пекун і дуже-дуже хоче, щоб я там завжди була. От, тому я буду залюбки. Ми бабусі зробили сюрприз, так? Так. Як бабусю звати? Бабуся Алла. Вона живе в селі Печах Борзнянського району Чернігівської області. О, чудово. Тобто привіт до пані Алли Лини на Чернігівщину. Бабуся Алла, будьте здорові. Подивіться, яка у вас красунечка, онучка. Дай Боже їй здоров'я і вам. Аліна Башкіна у «Folk Music». Віднедавна в нашій програмі з'явився новий учасник. Це глядачі у студії. Саме вони обирають, яка з пісень переможе в нашому сьогоднішньому ефірі. Тож побажаємо їм бути мудрими і обрати пісню, яка найбільше сподобалася. Уже за мить.